Скільки у вас є корів? 3. 3 коровки і всі дійні? Так, Ну покажіть нам, як звуть їх? пішли. Як звуть ваших коровок? Нюрка, Маша і Даша. Ой, як гарно звуться. Чистенькі такі. Вручну все доїте? Доїм і вручну, і апаратом, але на даний момент доїм вручну. Що, кума, кажете, корову доїти вмієте? Вмію, Багато вмієте ви доїти? вмію. Ну, давайте Скільки є, стільки видаю. До останньої краплини. Я вам то гарантую. Батл? Да. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок. Вижену корову у темну діброву. Пошли Не доїти. хочу я сметани, не хочу молока. Я сяду на дієту, не стану їсть котлету. Бо І буду буду. як модель, я висока і струнка. От баба сидить, газету читає, ви кажете, важко пасти. От сидить, газету читає. А, бачу, в холодочку собі. Да. Дочку привели. А ми їй помогли подоїти корови. Я все люблю. І корови, і свині, і все на світі, і діти, і все. Вам пасіння коров то відпочинок? Да. Так? Да. Ото, а що ж? А що ж? Я тут ще собі сіла, як забула за все. Аби дощу не було, Аби бо ду- як дощ, А який дощ не страшний. То що? теж Плаща добре. взяла, накрила. Вчора гримить, так трохи і добре дивитися, як хмарі, як дощ похапує. То що? Красота. Хоч Мусить тіло, змінюватися. п'яти повідкисають, як дощ. Каже, вже не маю сили, вже мені так щось тяжко, не хочу вже нічого. Кажу, бабо, подивись в паспорт, скільки тобі років. Подумай, ну каже, дивитися мені в паспорт вже треба. Як мені робити, туди кажу, то дивитися? роби, іди за Ну. всім, із косою, як так, то вже паспорт. Дивися, да, то такі вони в мене. І знаєте, раніше, боже, яке вже зараз нас добриня, дівчата, то я вам кажу, проти того, як я працювала раніше, і зараз, то як в царстві Божому. Я вам кажу, і тільки працюй, бабу, тільки все. Якби вже вигнали, знаєте, сказали, вже ти на пенсії йди, то я ж їм горич поставила і сказала, ну дякую за співпрацю, і вже пішла б. А тут ще тримають. Ну, Бо є за що тримати, бо не знаю. ніхто такого борщу не наварить і Ну, такої може, кашки не наварять, вже наварить. знаєте, А молоді вже. дітей, як воно дітей любить. Яйцо печу. Да. О, діточки мої, каже, вже через вікна виглядають діточки. Ну, знаєте, як іду в школу. А вони через вікна їй махають, баба ці, стала плаче. Боже, такі, діточки мої. перший, четвертий клас. Вже вони мене як то горобенята. І вже мені махають, я вже їм вже є, повибігають і обнімають. Ну, живеш дітьми, живеш. Щоб побажала б я їм міцного здоров'я, щоб не влікалися в горілку. Бо горілка, ото саме головне, ото біда. А та молодь зараз, як я подивлюся, що вони йдуть з пивом, то ви знаєте, що мені щось робиться. Я і сваруся з цими молодими, і кажу їм, діти, то така привичка погана, я не знаю. І зараз та молодь, вони ж таких старших, то ти, бабцю, не понімаєш, що ви там, бабцю, понімаєте, от тільки тако кажуть. А воно якесь те пиво, я не знаю, що то тепер за пиво. То ти його стопку десь випий, воно знов тягне, і ті молоді. От подивлюся, такі навіть і дівчатка, знаєш, ідуть вже дівчатка з пивом, ганьба, стид.
ніколи тут не гнали. Ну, в цій там ось одну за горою, там, ну, від ферми з неї там. То там теж колись гонили від Боротина, але зараз там теж ж корів мало. І, як би сказати, 2-3 села зганяють разом одну кучу і То у всі вас гонять. в черзі 2 корови. У мене в черзі. Скільки часу ви доїте корову? Ну, минут 15. А багато дає молока? Молодше? 15 літрів в день. Ого, тьфу-тьфу-тьфу. Тут. І що ви робите з молоком? Ну, переганяю, сир продаю, сметану, молоко купляють. А вдома їдять? І вдома їдять. У мене всі молочники, діти, і онуки, всі їдять. Ну, я жила біля церкви, от. Ага. Там мої батьки жили, немає, помирали, там брат живе з дітьми. А живу от біля цейка напроти, Ага. на вістках. Ясно. І так вас та порода мамина не Ні, переводить? ще не перевелася поки. Ще поки тримаю. Телички лишаєте Так, і так, от, так. то вже скільки років ви хазяйнуєте? 36. Ого. І ви пішки йдете? Ну, ровер зверху там є. А, От спішу до зятя до іменини, то вже раніше подоїла корову, ж треба їхати на іменини. вітання зятєві. Дякую. Здоровий. Яка краса в нас на Волині. Шокована. Ти подивися, яка гичка. А колір, а колір. Який буряки? Це цукровий буряк. Слухай, сфотографуйте на мене. Ножку піднімемо. Боже, як гарно, небо, красиво. Так, тепер так, селфі, селфі. Та це ж корова. Ну, а де вони тут? Та тут такі нетрі, які корови тут можуть бути. Може, хто загубив? Може, ідемо. Ідемо, Боже. може, подивимося. Боже, може, знайдемо власника, то ще такий могорич потребуємо. Де О! Тут вона не одна. А пастух? Он, добрий день. Добрий день. Розкажіть на мені, що то ви тут робите? Ну, займаємося фізичними вправами на свіжому повітрі. я думаю, Біг з що- перешкодами і орієнтування по пересічній місцевості, от таким ми займаємося. Я тут цю худобу пасу ось такого віку. І ще тут мене брали малим, бо пасти хлопці вчили курити тут. І так весь час я тут на цих літо проводжу на цих відстойниках. Отак в мене життя пройшло. Вам подобається отак от на природі? Подобається. Ну от ви собі подумайте, гляньте, які пейзажі зніміть. А зранку, як на росу пасеш, то тут якісь співи ще й по цю пору. Робив спробу покинути, але певно кожній людині треба займатися чим вона займається.